тут одна і така змучена. Я одна, тому що в мене немає друзів. Через це я сумую. Як це у тебе немає друзів? Ти ж така цікава. Ти справді так вважаєш? Звісно. Давай я тобі розкажу, як знайти друзів. Перш за все, ти повинна не боятися знайомств. Це все через твою невпевненість. Не бійся підійти до нових людей та запропонувати свою компанію. Давай я тобі покажу на прикладі. Привіт, я бачу, ти вмієш грати у волейбол. Можна я теж спробую з тобою зіграти? Привіт, мені якраз потрібен ще один гравець. Приходь в п'ятницю, я тобі все покажу. От бачиш, як усе просто. Так, мені потрібно бути більш впевненішим і боятися нових знайомих. Дівчата, чому ви тут сидите, а не граєте з іншими? Так, мені потрібно бути більш впевненішим і не боятися нових знайомств. Рахую, у тебе вже є друзі, тобто ми. Так, ми хочемо з тобою дружити, але для того, щоб в тебе було більше друзів, тобі потрібно залишатись такою, як ти є насправді. І не забувай, твоя посмішка теж важлива. Так, я згідна з хлопцями. Гарне почуття гумору та вміє зберігати позитив – це дуже важливо. Друг – це та людина, яка буде тебе підтримувати, допомагати і вірити в твої досягнення. Люди потребують людей. Тобі не варто замикатися і сидіти одна в куточку. Тоді йдемо до всіх і познайомимося. Всім привіт! У вас тут весело. Можна з вами познайомитись? Звичайно, підходьте. Ми давно хотіли з тобою познайомитись, але соромились. Я теж, але мої нові друзі підказали. Щоб знайти друзів, треба лишатися самим собою і не боятися самі розпочати знайомство.